НАТО поки що не має свідчень щодо прямого залучення північнокорейських солдат у бойові дії проти України. А ми туди своїх пошлемо, пусть вбивають. Але Альянсу відомо, що КНДР підтримує Росію багатьма способами. Про це заявив генсек НАТО Марк Рюте. Нагадаємо, що Україна повідомляла, що Північна Корея готує військовий контингент для війни в Україні. Зазначали, що за даними розвідки, північнокорейські офіцери уже знаходяться на тимчасово окупованих територіях України і тренують російських солдатів. Зокрема, росіяни на базі 11-ї окремої десантно-штурмової бригади армії РФ почали формувати так званий особливий бурятський батальйон. Він буде повністю укомплектований громадянами Північної Кореї. Естонський підприємець, який займається, який є керівником стартапу, який допомагає насправді розвідувальній спільноті, такий є Ерік Каніке, який допомагає Україні. Він написав вчора надзвичайно такий, здається, емоційний пост, але який от мені відгукнувся. Він написав, що, чесно кажучи, я просто подивований, як більшість в Європі перебуває в якомусь певному типі коми, чи що взагалі відбувається. Ми маємо північнокорейських солдатів, іранські балістичні ракети, китайські дрони, які поплюжать європейську землю. І вся ця реакція на це нічого. Ми взагалі думаємо про те, як це зупиняти. От, власне, хочеться теж це адресувати питання. Що нам ще потрібно? Тобто, щоб ще, може, китайці сюди 3 армії перекинули? Щоб світ якось почав реагувати? Ну, дійсно, ми розуміємо, що це, з одного боку, війна Європи, а з іншого боку, насамперед, це наша війна. І от Європа дійсно демонструє, і наші американські партнери часом демонструють реакцію, яка нас, ну, не може задовольняти. Ми розуміємо, що дійсно зараз вже є інформація від наших розвідувальних служб про те, що дійсно на території Росії відбувається там підготовка північнокорейських військових, що вже там ще формуються оці підрозділи, які можуть діяти там в Курській, Брянській області, саме північнокорейські підрозділи, які, ну, будуть допомагати російським військовим. Ми розуміємо, що людський потенціал в Північної Кореї так само, ну, достатньо великий, як і в Російській Федерації. І це, звісно, поки що наражається хіба що на резонує наших американських партнерів фразами про стурбованість. Ми, звісно, до цих фраз звикли, але я думаю, що все-таки цього, звісно, замало, тому що, можна сказати, що зараз от проблема з тими ж обсягами касетних боєприпасів. Тобто, чому не збільшити поставки саме касетних боєприпасів, які в запасах американської армії були, вони потім були зняті з озброєння, почали знищуватися, утилізуватися замість того, щоб передаватися Україні. Так само постачання атакамсів з касетними частинами в більшій кількості. Це ці найбільш примітивні, прості рішення, які могли б допомогти Україні. У будь-якому разі, дійсно, зараз такий складний період, де всі ці чинники, які раніше розглядалися як теоретичні, зокрема, там дійсно північнокорейська жива сила, північнокорейські боєприпаси, там північнокорейські ракети, все це вже задіяно на території України проти нас. І, звісно, в такому сенсі, ну, дуже великі сподівання на зміну відчуття і цих ризиків для самої Європи. Поки що це, звісно, не відбувається, хоча з іншого боку, дійсно, європейська оборонна промисловість поволі починає набирати оберти. Ми знаємо контракти з нашим підприємством, так що допомога все-таки є, але не в тому масштабі, яка нам була потрібна саме на поточному етапі. А ось цей бурятський батальйон, в якому опинилися північнокорейські військові, 18 розвідти втекли. Наскільки це може бути масовим явищем, що вони не витримуватимуть реалій війни Росії проти України і ставлення російських командирів? Ну, я думаю, що формат північнокорейської армії не набагато, напевно, відрізняється від російської армії щодо підходів до особового складу. Я думаю, що вони, напевно, звикли до таких же дій командирів, як це присутні і в російській армії. Але в будь-якому разі тут головне буде це, наскільки масштабне буде це посилення особовим складом з Північної Кореї. Зараз з посиланням на представників нашої розвідспільноти, низка українських ресурсів говорить про те, що йдеться про формування бурятського батальйону у складі 11-ї російської окремої десантно-штурмової бригади, яка діє на Курському напрямку. Але, мовляв, 3 тисячі осіб – це, власне, бригада,
це більше, ніж батальйон. Але якщо ми зважимо на те, скільки знищується за добу росіян, за вчора, там, за даними Генштабу, 1400 російських загарбників були знищені в ході бойових дій. Тобто, фактично, це на два дні, умовно кажучи, бойових дій. Але ми знаємо, що потенціал Північної Кореї, загалом там армія понад 1 мільйон особового складу, з яких саме сухопутні війська там 1-1, армія 1-2. Так? Тобто, є що відправляти до Російської Федерації. Але неможливо все-таки, що ці постачання живої сили не будуть такими масовими, і це якраз може дещо мінімізувати ризики. Але в будь-якому разі все-таки співпраця Росії і Північної Кореї, яка зараз ґрунтується там на новому цьому договорі, вона виглядає достатньо загрозливим. І як ми казали раніше, допомога партнерів на тлі цих ризиків все-таки дійсно має бути масштабована. А скільки часу Путін може відтерміновувати мобілізацію за рахунок військових з Північної Кореї? Ну, насправді, зараз процес російської мобілізації не змінюється. От були там дані по тому, зокрема, по бачу матеріал з Москви, де там на ці пункти приходять найманці, які хочуть, умовно кажучи, отримувати великі гроші, тому що там Росія там підняла, Московська область підняла виплати там 1,9 мільйонів рублів, там до 200 тисяч доларів за підписання контракту. Але що цікаво, там лише 5% з цих людей, що приходять, мають вищу освіту. Решта – це, власне, люмпенізовані мешканці Російської Федерації, навіть не Москви, які, напевно, суттєво піддаються російській пропаганді, тобто лише 5% має вищу освіту. І досить великий є вік, там 50-60 років, які там приходять з сім'ями, з родинами на ці пункти укладання контрактів. Розумієте, що це такий сімейний бізнес, отримати кошти, а потім уже неважливо, як буде розвиватися подальші долі оцих тих, хто підписує ці контракти. Путін поки що налаштований дійсно саме за рахунок грошей забезпечувати компенсацію втрат на лінії фронту. І тут тоді важливе значення має якраз обмеження заробляння грошей самої Російської Федерації через вуглеводні і інші поставки, які допомагають Росії на поточному етапі зводити кінці з кінцями. Тим не менше, знаю, їхній досить. Я вчора просто намагався порахувати, що Росія витрачає зараз на війну з Україною десь 2,5 рази більше, ніж Україна. Та, це неспівставні речі за витратами відсотками до ВВП. Тобто Росії це 8% ВВП, в нас зараз 26% ВВП закладається в оборонний бюджет. Ми мусимо більше витрачати, бо в нас маленька економіка. Але в абсолютних цифрах це всього-навсього 2,5 рази. І враховуючи, що у нас все одно, напевно, навіть менша армія, ніж них, то я лише до чого веду, що якщо росіяни мінімум 400 тисяч готові платити одноразово контрактнику, тільки він прийшов і заплатив, тільки прийшов і записався, 400 тисяч рублів, це скільки там, 4 тисячі доларів зрубша. Чому нам не платити, ну хоча б, я не знаю, там, 2,5 рази меншу суму, але тим не менше поновити систему контрактників, налагодити систему контрактників, щоб люди приходили на рік, наприклад, чи на півроку, точно розуміючи, що вони потім можуть відмовитися. Ну, це один з важливих чинників, тому що дійсно ми про матеріальні стимули чомусь згадуємо в останню чергу, але вони важливі. Це стосується, зокрема, там і допомоги сім'ям військових, які перебувають на лінії фронту в більших масштабах, і це виплати для самих військовиків, які тримають лінію оборони. Це, мовно кажучи, фінансова стимуляція всіх складових нашого військового організму. До речі, згадуючи навіть і про курсантів, от я бачив низку публікацій офіцерів там з азовців, які говорять про те, що наші курсанти мають там місячну платню в межах 600 гривень. Тобто йдеться про те, що якщо ми хочемо виховувати військового як людину, яка є достатньо підготовленою і забезпеченою, то на це треба починати. А росіяни понад 200 доларів платять відмінникам своїм курсантам. Я теж бачив цю інформацію, і це теж те, про що треба замислитися.